Всім привіт, презентую вам лот «Нова поставка товару». Куртки лижні дитячі бренду Лупілу та Крівіт. Є різних забарвлень. Є для хлопчика та для дівчинки. Матеріал 100% поліестер. Розмір від 86 до 116. З розміром 86-92 буде 1 одиниця. З розміром 98-104 буде 7 одиниць. Та з розміром 110-116 буде 1 одиниця. Вони на флісі. Отак вони виглядають. Є кишені. Вартість лоту 4050 гривень. Собівартість 1 одиниці 450 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!